Дільничні по-новому відтепер поліцейські офіцери громади працюватимуть одразу у двох селищах Яворівського району – у Краковці та Немирові. Потрапити на таку посаду не так легко, та й обов'язків у інспекторів побільше, аніж у рудиментарних служивих. Щоб проблеми, якісь негаразди громади, це були його проблеми, щоб він юридичного боку міг надавати консультацію. Поліція не є каральним органом, поліція в першу чергу повинна допомагати. 75 днів навчання, 20 дисциплін, а потім ще й конкурсний відбір та опитування на поліграфі. Такі ж суворі правила відбору діють в США, Британії та Франції. Це й не дивно, адже окрім чесності, поліцейський офіцер повинен стати другом громади та основним порадником для місцевих. 2012 року я був дільничим інспектором поліції. Коли от почувши конкурс, якраз перебував на сході України, зареєструвався. Буду реагувати на всі звернення громадян, оскільки багато хто мене знає, я багато кого знаю. Ну, як я казав, це головне довіра населення до поліції. Кожен поліцейський офіцер отримує особливий набір споряджень – помпову рушницю, кросовер та гідравлічні ножиці. Адже ситуації у селі бувають різні, а універсальні служиві повинні вміти все і робити це цілодобово. Оскільки в нас зараз на даний час дуже складна ситуація, будемо працювати, будемо охороняти, дивитися за порядком, стежити, контролювати повністю весь підлюдковий елемент, щоб громада була безпечна і надійна. І захищати її 24/7. Усе спорядження та техніку інспекторам забезпечує поліція та громада, за яку вони відповідатимуть. Та й звітувати вони також повинні перед мешканцями, яким служать. Ця поліцейська станція, ці всі транспортні засоби, матеріальні цінності – це є спільна робота громади, територіальної громади і відділку поліції. Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, «Правда тут», Львів.